Ну. Welcome everybody. Good afternoon. Вітаю всіх. Доброго дня. Як вам добре відомо, це наша друга сесія з доктором Лорі, і вона буде продовжувати дискусію про стратегії та техніки протидії поглинання травми. Сподіваюся, у всіх була нагода попрактикуватися, подивитися запис попередньої сесії. Можливо, ви навіть були присутні, а ті, хто не був, дякую, що долучилися до цієї сесії. Я перепрошую за те, що Брюс не зміг приєднатися до нашої сьогоднішньої сесії. Він вчора працював допізна, займався саме медіацією, тому сьогодні йому потрібно трохи відпочити. І передаю слово тобі, Лорі. Так, дякую, вітаю всіх нових друзів, старих знайомих. Було б дуже добре, якби ви увімкнули камеру для того, щоб я могла з усіма привітатися і під час сесії бачити, як ви постукуєте, практикуючи наші техніки. Під час нашої попередньої сесії я розповідала про те, як працювала в країнах, охоплених війною, чи в яких щойно завершилися бойові дії, в яких було дуже багато травмованих людей. І сьогодні ми продовжимо нашу розмову і будемо продовжувати говорити про техніки емоційної свободи. Ці техніки відомі з початку 1980-х років, і з того часу проводилися численні дослідження цієї техніки, які, власне, довели її ефективність. Хотіла б нагадати про те, що стрес і травма стають причиною дисфункції головного мозку і тому потребують застосування соматичних технік, які дозволяють нівелювати цей негативний вплив. Однією з таких технік є саме техніка емоційної свободи, або її, як її називають англійською мовою абревіатурою, EFT. Ця техніка EFT застосовується наразі по всьому світу і визнається в щонайменше 15 країнах по всьому світу на офіційному рівні. І ми з вами почали минулої сесії, продовжимо цієї сесії вивчати застосування EFT для самозаспокоєння і самоконтролю. І ми, здається, я надсилала матеріали. Так, Сюзан? Так, так, я надсилала розвиткові матеріали. І отже, ви зможете побачити, ознайомившись з матеріалами, прослухавши сесію, як саме працює ця сесія EFT, і яким часом ці простукування можуть допомогти і принести полегшення. По суті, техніка EFT полягає у впливі на так звані біологічно активні точки, які розташовані по всьому тілу, на обличчі, в тому числі, і вплив на ці точки дозволяє розслабитися і послати нашому мозку сигнал про те, що все добре, що можна розслабитися. Чому це важливо? Пригадайте, коли ви відчуваєте стрес, чи проживаєте якусь травму, ваш мозок посилає сигнал в тіло, через активуючи ендокринну систему, виробляється адреналін, виробляється кортизол, і це призводить наше
тіло в стан збудження. В такому стані мозку досить складно функціонувати, і втрачається цей зв'язок між мозком і тілом. А насправді цікаво, що останні дослідження довели, що серце – це той орган, який формується першим у людини, коли вона знаходиться в утробі матері. А після серця починається формуватися всіх інших органів. Тому, мабуть, можна стверджувати, що серце все ж такий, основний орган, не менш важливий, ніж мозок. І зважаючи на те, що наше тіло реагує на різні збудники, то можна навіть сказати, що серце має своєрідний мозок, який регулює ці процеси. А для гармонійного функціонування тіла необхідно, щоб мозок і серце знаходилися в певній гармонії і працювали разом. Тому що в протилежному випадку це негативно впливає на загальний стан і на нашу з вами можливість адекватно реагувати на зовнішній світ. А це дуже важливо для будь-якої людини, але особливо для тих людей, які працюють з іншими людьми, і зокрема для медіаторів. Адже коли людина почувається спокійно, коли вона відчуває контроль над ситуацією, то це відчувають і ті люди, які вас оточують. І насправді це дуже-дуже допомагає в першу чергу добре виконувати свою роботу. Знову ж таки, для медіаторів це важливо, адже ваші клієнти дуже часто знаходяться в стані стресу, в стані певного емоційного збудження. Тому їм важливо відчувати спокій, впевненість, врівноваженість, які походять від вас. У минулій сесії ми розбирали техніку простукування та дихання. І я бачу знайомі обличчя тих, хто брав участь в попередній сесії. А кому вдалося попрактикуватися за той час, який пройшов з попередньої сесії? Дуже добре. Дуже добре бачу, що люди піднімають руки. 50 на 50. І я пропоную зараз попрактикувати цю техніку іще раз разом. Вона дуже проста. Полягає, власне, в простукуванні певних точок. Я зараз покажу, яких. А зараз попрошу перед тим, як практикувати сесію, заплющити очі і спробувати оцінити свій стан свого дихання за шкалою від 0 до 10, де 0 – це абсолютна розслабленість, жодних обмежень, жодних затискань у грудях, а 10 – це, відповідно, сильне напруження. І зафіксуйте цей бал, показник від 0 до 10, зафіксуйте це моєму мозку, а зараз відкривайте очі і давайте почнемо простукувати. Простукуйте по боковій частині долоні, ось таким чином, як я показую, і спробуйте дихати ніби через соломинку. І не втримуйте себе, дайте мені почути цей звук, який видається, коли ви дихаєте ніби через соломинку. Для нас це може здатися трохи незвичним, тому що зазвичай ми дихаємо беззвучно, і через це іноді дихаємо не зовсім
Правильно, не на повні груди. Зараз давайте постукаємо по наступній біологічно активній точці на голові і при цьому дихаємо. Вдихаємо через соломинку і видихаємо. Переходимо до внутрішньої частини ока, але над оком. Вдихаємо, видихаємо. Тепер зовнішня частина ока. Знову вдихаємо і видихаємо. Під оком. Вдихаємо і видихаємо. Під носом. Знову вдох і видох. На грудях. Вдихаємо, видихаємо. І під рукою. От, ось тут. Не забуваємо вдихати і видихати. І тепер на тильній стороні долоні, між четвертим та п'ятим пальцями, вдихаємо і видихаємо. Заплющте очі, зазирніть всередину себе. Спробуйте відчути своє дихання і оцінити ступінь напруги від 0 до 10. На якому рівні напруги ви перебуваєте зараз? Чи щось змінилося? Якщо ви бажаєте поділитися своїми результатами, напишіть, будь ласка, в чат, з якого показника ви починали і що відбулося після раунду простукування. Сюзан пише, 4 до 2 зменшилася інтенсивність відчуттів. Хтось ще бажає? 5 до 3 3 до 2 і пишуть, що це я з 7 до 3 знизила свій показник. Цікаво. Отже, зрушення є. Давайте спробуємо і ще один раунд зробити. Зафіксуйте, будь ласка, свої відчуття зараз, інтенсивність відчуттів, і починаємо простукувати. Вдихайте і видихайте. Простукуємо точку на голові. Вдох, видох. Внутрішня частина ока трохи вище. Вдихаємо, видихаємо. Зовнішня частина ока. Вдихаємо, видихаємо. Під оком вдихаємо, видихаємо. Під носом вдох, видох. Під губами вдох, видох. І збоку на грудях вдох, видох. Під рукою вдох, видох. І знову тильна сторона долоні між безіменним пальцем та мізинцем. Вдох і видох.
Попрошу заплющити очі, зазирнути всередину себе, ще раз вдохнути, видохнути і оцінити свій стан за шкалою від 0 до 10, де 0 – це відсутність будь-якого напруження у диханні, і 10 – це відчуття максимальної напруги. І знову ж таки, поділіться, будь ласка, з якої вислого показника ви починали цей раунд і де ви зараз. Пробуйте відчути своє тіло. Ми щойно зробили буквально два раунди простукування та дихання. І це в нас зайняло 10 хвилин, менше 5. Що ви дізналися про своє тіло? Чи відчули якісь зміни? Чи усвідомили, наскільки напруженим ваше дихання було до цього? Це стосується вашої уважності. Наскільки ваша увага була спроможна помічати, що відбувається із тілом? Чи ми помічаємо ось тут напругу, на горі, де плечі, чи може хтось помітив напругу в зоні серця чи в животі? Як ми можемо регулювати свою власну фізіологію? Ми маємо ось цю можливість допомагати собі на кінчиках наших власних пальців. Хтось каже, що хотілося спати, в чаті пишуть. Так, може у вас не вистачало кисню, тому що ви надто сильно напружувалися, а коли ви розслабилися, ваше тіло почало отримувати той кисень, якого йому не вистачало, і почало засинати. Отже, ось ці кілька хвилин, якщо ви можете їх присвятити такій вправі, ви можете насичити своє тіло киснем і розслабитися. Я пропоную всім, з ким я працюю, робити такі перерви кожну годину. Зазвичай люди кажуть, у мене часу немає, але я відповідаю, що якщо ви не будете робити такі паузи і розслаблятися, то ви просто витрачатимете свою енергію марно, тому що ваша увага перестає бути такою ефективною, ви не можете концентруватися, ви не можете ефективно працювати. Отже, ті, хто щогодини може виконувати таку вправу протягом робочого дня 7 разів, вони почнуть переформатовувати свої фізіологічні механізми. Ви познайомитеся по-новому із своїм тілом. Ви будете означати, що означає бути ефективним, продуктивним і сконцентрованим. Все це звучить, начебто, якась магія. Але якщо замислитися, ми усвідомимо, що ми стримуємо дихання, ми не дихаємо повними грудями найчастіше. Навіть коли у мене є індивідуальні клієнти, я кожного разу, коли у мене є перерва, і рекомендую вам робити те саме, зробити кілька вдихів і видихів, просто звернути увагу на себе, можете навіть не робити цього простукування, просто доторкнутися до точки ось цієї або до цієї і подихати, зробити кілька циклів дихання, вдихів і видихів. Розумієте, про що я говорю? Як можна навчитися відчувати по-різному своє тіло, як воно по-різному працює? З попередньої нашої зустрічі я хочу попросити, чи може хтось із вас помітив щось протягом таких вправ, подібних вправ, що ви з'ясували для себе і про себе внаслідок таких вправ? Можна я почну? Звичайно. Ви, мабуть, будете сміятися, але я скажу, що я привчилася приймати холодний душ вранці для того, щоб ввечері гарно засинати. А тепер я ще почала робити цю вправу, коли я поверх одягу ось так ось себе пристукую, і мені це допомагає. Це цікаво, що ви про це говорите. Ми пов'язані з вами через Руанду, так? Я пам'ятаю, коли я працювала
в притулку, там були ось ці тінейджери, підлітки до 16 років, вони сміялися на початку з цієї вправи, простукування, вони говорили, це якась дурня, нісенітниця, але ми запропонували їм почитати кілька статей наукових з цього приводу. І наступного ранку, коли ми знову зустрілися з групою цих підлітків, дівчинка, яка прийшла знову вдруге на цю зустріч, сказала, я дуже здивувалася, коли прочитала ці дослідження. І там у них в цьому притулку не було гарячої води. Вони могли використовувати лише холодну воду. І вони під час душу також робили ось це простукування, тому що це для них була єдина можливість, коли вони наодинці, ці підлітки. І ось ця дівчинка, вона поділилася своїми враженнями, їй це допомогло розслабитися. Уявляєте собі, коли ми робимо таке розслаблення і простукування, ми даємо можливість своєму організму стимулювати генерацію ендорфінів, таких гормонів, які допомагають нам полегшувати різні види болю, почуватися краще. І минулого разу ми з вами використовували один протокол, який я можу запропонувати знову. У роздаткових матеріалах ви можете побачити інструкції щодо виконання цієї простої фрази дихання і простукування. Ми простукуємо одну точку, робимо повний цикл вдих і видих на кожній точці і рухаємося далі. Є ще один протокол, ми минулого разу це робили, це таке дрібне розлючення, невеличке розлючення. Під час такого протоколу чи цієї вправи ми створюємо, моделюємо ситуації, коли виникає якась проблема невелика, яка нас викликає у нас розлючення. І якщо коли я говорю невеличке, я маю на увазі на шкалі від 0 до 10, яка займає позицію десь від 0 до 5, де 0 – це немає розлючення, 10 – це максимальна агресія. Не знаю, може, це може бути щось типу, дитина пішла до школи і не прибрала за собою тарілку, або свої брудні шкарпетки на підлозі залишила. Ось таке невеличке якесь подражнення. Може, ви їдете в машині, в дорозі, і хтось вас розлючив на дорозі. Щось таке невеличке. Я хочу зараз запропонувати вам, кожному з вас, обрати таку ситуацію зі свого дня, свого життя. Знову звертаю вашу увагу, що вище, ніж 5, не можна обирати такий подразник, тому що це надто складно для нас в груповій роботі, тому що може виникнути надто багато тригерних симптомів для самостійної вправи. Добре. Коли я говорю дрібне розлючення, я пропоную вам кожному обрати свою власну ситуацію і тему, яка вас розлючує. Отже, далі що ми робимо? Ми обираємо налаштовувальне таку фразу. У нас проблема є, невеличка ситуація, яка викликає роздратування або розлючення. Тепер що ми хочемо, щоб відбувалося з нами в цій ситуації? В нашому випадку я буду говорити, я повністю глибоко приймаю себе. Отже, ми беремо з одного боку проблему, і ми поєднуємо її із цим твердженням, ми тоді посилаємо своєму мозку ось цей сигнал, що навіть у цій ситуації роздратування, розлючення, все в порядку, я в порядку. Незважаючи на те, що у мене є щось у житті, що мене певною мірою роздратовує, я в порядку. Зі мною все в порядку, я все одно себе люблю і приймаю себе повністю і глибоко. Ми будемо повторювати це тричі для того, щоб
по мірі того, як ми будемо рухатися через ці точки, і будемо посилати сигнал мозку, що з нами все. Отже, починаємо перший раунд, говоримо собі ось цю заяву, можна говорити в голос, це буде найкраще. Якщо вам незручно, можна просто про себе сказати, повторюйте за мною, незважаючи на те, що у мене є ситуація, де я роздратована, я повністю і глибоко люблю і приймаю себе. Другий раз повторюємо. Незважаючи на цю ситуацію, де я розлючена і роздратована, я повністю і глибоко люблю і приймаю себе. Третій раз повторюємо. Незважаючи на те, що у мене є роздратування, я повністю і глибоко люблю і приймаю себе. Тепер стукаємо тут і говоримо. Це невеличке роздратування. У мене є це невеличке роздратування, я його маю. Ось тут збоку. У мене тут є невеличке роздратування під оком. У мене є невеличке роздратування під носом. У мене є, я відчуваю це невеличке роздратування. На підборідді у мене є невеличке роздратування. На грудях ось тут. Так, у мене є невеличке роздратування. Під рукою у мене є невеличке роздратування. Точка гамоту на руці у мене є невеличке роздратування. Тепер я хочу попросити вас заплющити очі, зробити глибокий вдих і глибокий видих. Знову послухати ваші відчуття з приводу тієї ситуації, оцінити роздратування по шкалі від 0 до 10, і я буду вдячна, якщо ви напишете в чаті результат, з якої відмітки вийшли і до якої прийшли внаслідок виконання вправи. Сюзан починала з 3, підійшла до 0. Бачу, люди пишуть з 3 до 2, Бачу, що Олег обрав ситуацію, яка викликала роздратування на 8, ви обрали небезпечну ситуацію. Вибачте, я пам'ятаю, що це мала бути ситуація з невеличким роздратуванням, але я обрав цю ситуацію, і вона спрацювала. І вправа спрацювала. Я тоді з вами маю поговорити. Але спочатку давайте зробимо наступну вправу. Я розумію, що у багатьох з вас, мабуть, у всіх із вас є багато травмуючих ситуацій, таких складних ситуацій. Але давайте я ще поясню, що ті із вас, хто дійшов до 2, до 3, чи навіть нижче, але не дійшли до 0, я хочу, щоб ви знову прислухалися до своїх емоцій з приводу вашої ситуації і спостерігали, чи змінилося щось в ній, в вашому сприйнятті. Коли ми доходимо до 2 або нижче до 0, то ми вже точно можемо переконатися в тому, що наше мислення, наш спосіб сприйняття такої ситуації, з якою ми працюємо, змінився. Тепер давайте рухатися далі на наступний раунд простукувань. Робимо глибокий вдих і видих. І ми говоримо такі слова. Незважаючи на те, що у мене є ось це невеличке роздратування, я все одно глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Вдруге повторюємо. Незважаючи на те, що у мене є ось таке відчуття дрібного роздратування, я глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Втретє повторюємо. Незважаючи на моє невеличке роздратування,
Я глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Ось тут на голові ось це дрібне роздратування біля бровей. Ось це невеличке роздратування. З боку від ока це невеличке роздратування. Під оком це невеличке роздратування. Під носом це невеличке роздратування. Під ротом на підборідді це невеличке роздратування. На грудях це невеличке роздратування. Під рукою це невеличке роздратування. На точці гамоту на руці це невеличке роздратування. Тепер пропоную всім заплющити очі, зробити повний вдих і видих і послухати відчуття свого роздратування з приводу цієї ситуації, оцінити його. Спробуйте порівняти бал на початку цього раунду вправи і бал зараз, за бал з приводу роздратування. Олег пише, що він починав з 8, підійшов до 6, тепер до 3. Бачу, люди пишуть від 5 до 2, з 3 до 2, з 3 до 2. Хтось з 9 починав. А що у вас? О, прекрасно, дивіться, 9, 7, 4. Ми будемо продовжувати це робити. Ми маємо робити такі раунди цієї вправи до тих пір, поки не спустимося до відміток між двома та нулем. Я зараз звертаюся до тих, хто дійшов до цього діапазону. Чи помітили ви зміни у сприйнятті ситуації? Що змінилося? Як ви сприймали цю ситуацію до початку першого раунду вправи і коли ви досягли діапазону від 2 до 0? Хто насмілиться і озвучить? Я можу сказати, не хочу займати чиєсь місце, але хочу все одно озвучити. Я ще з першого раунду втратила взагалі відчуття роздратування, але все одно продовжувала робити вправу вдруге. І після другого раунду вправи я відмітила, що у мене з'явилося якесь креативне відчуття інтересу до подібних ситуацій в майбутньому. А можна дізнатися тему вашої ситуації? Так, це людина, з якою я працюю, у мене є роздратування з приводу контактів з цією людиною. І які рішення ви можете знайти для цієї ситуації? Про що ви думали після другого раунду? Я думала, як ми зможемо покращити комунікацію. Що відбувалося з вашим тілом? Що змінилося в тілі? У мене в голові просто почали визрівати нові ідеї щодо, як можна розрулити ситуацію з цією особою, тому що вона постійно пропускала дедлайни. Що можна зробити? От бачите, ми були такі затиснуті, у нас було багато напруги, а коли ми знімаємо цю напругу, наш мозок починає більш гнучко і креативно, широко сприймати ситуацію, бачити нові рішення. Олеже, я навіть боюся почути, що ви скажете, але скажіть кілька слів про ваш експеримент, що у вас відбувалося. Що було темою? Темою мого експерименту було моє роздратування стосовно одного провочину, досить великого, на мільйон приблизно гривень. Для нашої компанії це досить великий провочин. Це стосується продукта, який має бути направлений ділеру, ділерській компанії. І ми пропустили дедлайни.
повинні були зробити наші партнери всі підготовчі кроки, але вони не встигли, не зробили їх вчасно. Все пішло не по плану. І тепер мені доводиться зараз все вручну переробляти, щоб все ж таки вчасно цей продукт приїхав в пункт призначення, щоб клієнти були задоволені. Для мене це досить емоційно заряджена тема. Виникає багато-багато емоцій у мене з цього приводу. Але спочатку я спробував, після першого раунду нашого простукування, простукування і дихання. Я відмітив після цього раунду, що я вже не так сильно і роздратований з приводу цієї теми. Але у мене зазвичав телефон під час виконання, і я вирішив взяти цю тему як ту, над якою треба попрацювати під час другого раунду. А коли ми другий раунд робили під час першої половини другого раунду, я намагався подумати, чому я відчуваю роздратування, чи немає якихось інших додаткових причин. І я зрозумів, що я відчуваю додаткове роздратування через те, що я організував собі якийсь вільний час, а цей дзвінок забирає в мене цей вільний час. А і далі я, коли я перестав повторювати дріб своє роздратування невеличке і почав більше дослухатися до себе, то врешті-решт відчув таке полегшення. І це призвело мене туди, де я власне опинився. Коли ви знаходитеся на рівні 3, що можливе? На що ви здатні в такому стані? Я зрозумів, що я можу просто не брати трубку до наступного ранку, не відповідати на дзвінок, тому що я це зробив. Замовлення відправлено, і я більше нічого не можу вдіяти з цим замовленням. Gestalt is closed. Yes. So and tomorrow I but not today. Ну, коротше кажучи, сьогодні все зачинено. Завтра відповім на будь-яке питання. Сьогодні вже ні. В мене питання, а можливо, трохи кумедне, а це пояснення, воно з серця чи з мозку? Хороше питання, треба подумати. Зверніться до свого тіла. Я думаю, що це більше серця, ніж з голови. Дуже добре. Саме тут і відбувається ось цей перехід. Уявіть собі, що ви просто можете собі дозволити сказати, дзвінок, та не буду я не буду на нього відповідати. Це дуже просто, правда? Але людина, яка знаходиться у стані стресу, вона не здатна на цю дуже просту дію. Їй навіть це не спадає на думку. Тому приклад Олега – це дійсно чудовий приклад того, як ми можемо перейти від ситуації тотальної напруги до ситуації, де ми все контролюємо. І дійсно, знаєте, коли відповідь або реакція на ситуацію походить з серця, це ніби приносить таке полегшення.
Запрошую ще когось поділитися своїми відчуттями подолання цього дрібного приводу для роздратування. Когось тих, кому вдалося знизити рівень напруги до 3-2 одиниць, можливо, до 0. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом і своїми враженнями. Які зміни ви помітили в своєму тілі, в голові? І пам'ятайте, що ми не намагаємося вистукати проблему назовні. Ми намагаємося відрегулювати власні реакції таким чином, щоб наше тіло реагувало адекватно і не було негативних тригерів для нашої фізіології. Хтось іще бажає поділитися своїм досвідом або, можливо, поставити питання? Знову ж таки, я розумію, що ми зосередилися саме на якихось дрібних приводах для роздратування. Бачу, що Марія з 9 до 7, а потім до 4 знизила рівень тривожності. А тут бачу вже і підняті руки. Так, і Олег, пан Олег, мабуть, хоче взяти слово. Так, скажіть, будь ласка, Лорі, я, виконуючи домашнє завдання після першої сесії, практикував вашу практику простукування, і виникла проблема. Дуже серйозна проблема, бо закінчилися тригерні моменти. Де шукати тепер тригери? Що простукувати? You don't have any petty annoyances. Невже взагалі не залишилося ніяких дрібних роздратувань? Нічого вас більше не хвилює? Лорі, так, давайте вийшло. Це запакуємо і продамо. Да. Так вийшло, що разом з вами я проходжу курси резилієнтності і практикую ці моменти. І дійсно, я так відчуваю себе якось... Дуже незвично, бо ті моменти, які казалися дуже проблемними, вони зовсім теряють таку небезпечність, таку нагрузку. Тому дякую вам, дякую іншим колегам. Так, в мене дійсно так. Якщо вони з'являються, вони проходять дуже швидко. Beautiful. Beautiful. And... Дуже добре. Знаєте, ті техніки, про які, зокрема, та про яку ми сьогодні говоримо, використовуються і в клінічній медицині, звичайно, в набагато більш складному вигляді, аніж в порівнянні з тим, як ми практикуємо. Але, повірте, навіть те, що ми робимо тут і зараз, здатне докорінним чином змінити вашу життєву ситуацію і те, як ви реагуєте на різні подразники. І це стосується не лише професійного життя. Можливо, завтра ви взагалі не будете займатися медіацією. Ми говорили про те, що медіація – це корисно, адже коли ви випромінюєте впевненість, спокій, врівноваженість, це дуже допомагає в роботі з клієнтами. Більш того, ви можете пропонувати цю техніку, практикувати цю техніку самим клієнтам, коли відчуваєте, що вони нервуються. Адже іноді трапляється так, що клієнт тільки-но заходить у двері, і ви розумієте, що
все, він в нього всередині все вирує, він абсолютно роздратований, збуджений, а вам тут потрібно взяти ситуацію під контроль. Я повторюю, це багато, дуже часто, і не втомлююся це повторювати на початку сесії, наприкінці сесії. Ви здатні заспокоїти і врівноважити свого клієнта. Працювати з клієнтом, який відчуває себе спокійно, набагато простіше і продуктивніше. Так, чи є в нас ще бажаючі виступити? А мені здається, була ще рука у Юлії Маслової. Юлія. Так, доброго дня, була в мене рука. Я хотіла сказати, що, наприклад, на мені з минулої сесії, да, я, на жаль, не можу ввести це в практику, щоб постійно практикувати. Але на мені вона працює як зміни в відчуттях, вони якось відложені. Ну, тобто, я не можу, наприклад, простукувати підряд. Ну, треба... Ну, треба якийсь період часу, ну, 5-10 хвилин. І з кожним разом воно стає все легше. Дякую за увагу. Beautiful, beautiful. And, you know, there are little moments in our day that... Це непогано. Знаєте, протягом дня можна знаходити такі моменти, коли, наприклад, ви чекаєте в черзі або говорите по телефону для того, щоб відпрацьовувати цю техніку. Можна, наприклад, ось такі руки руками робити, як я щойно показала, вони цілком природні, вони не будуть викликати здивування в оточуючих, і потихеньку постукувати себе в відповідних точках. Можна постукувати і по руці, і це можна робити зовсім непомітно. Тобто не обов'язково кожного разу пропрацьовувати усі точки. Знаєте, не обов'язково намагатися перейти до нуля, знизити так свій рівень тривожності до нуля за один раз, зробивши кілька раундів. Ось Олег нам сьогодні сказав, що він обрав якусь ситуацію, яка викликала в нього роздратування на рівні вісімки. А потім він попрацював один раунд, тривожність знизилася, потім ми поговорили, там трохи відволіклися, а потім зробили другий раунд. І крім того, Олег казав, що він там трохи ніби перефразовував твердження, які застосовував під час раунду. Це також допомогло. І таке можна робити, зовсім не обов'язково прив'язуватися до якихось конкретних формулювань. В цілому, знаєте, неважливо, скільки разів вам за день вам вдається зробити ці раунди або відпрацювати цю техніку. Навіть якщо це один раз вранці, коли ви прокинулися, чи перед сном ввечері, це все одно принесе користь. Якщо немає більше питань, я б також була рада провести сесію один на один, якщо у нас серед вас це є бажаючі. І якщо це, ми зможемо організувати цю сесію, то ми зможемо попрацювати
відповідно з людиною конкретно по її ситуації, але в принципі всі бажаючі можуть доєднатися і попрацювати паралельно над своїми ситуаціями, тому що ця така групова терапія теж дуже і дуже допомагає. Чи бажав хтось спробувати таку роботу один на один попрацювати? Зовсім не обов'язково розповідати контекст ситуації в усіх подробицях. Достатньо кілька слів. Десь хтось чи то підняв руку, чи то якимось іншим чином висловив свою зацікавленість, але я, на жаль, не можу прочитати ваше ім'я. Чи пані можна... Людмила, Людмила Малишева, Лорі питає, чи це було бажання попрацювати? Так, пані Людмила бажала попрацювати. Якщо можна, то так. Perfect. And so, everyone, I want everyone to дуже добре. Я попрошу усіх інших також простукувати ці біологічні точки разом з нами. Людмила, ви можете в двох словах окреслити ситуацію негативну, яка вас непокоїть? Дякую, що ви погодились, дякую за вашу допомогу нам. Дійсно, техніка дуже гарно працює. Я навіть легко сприйняла складну ніч, коли в нас були такі прильоти страшні. І після вашої сесії декілька днів пройшло, і я здивувалася, що я легше на них підреагувала. Щиро дякую вам. У мене якась така загальна от є проблема. Я на ситуації стресові, в мене перш за все реагує серце моє. От якось серце моє напружено, і це на взагалі на стресові ситуації. Не, я навіть не виокремлю якусь одну недоброзичлива, можливо, реакція, чи якісь нервові випади людей, ну таке. І в мене якось зразу реагує серце моє. От як би навчитися справлятися чи допомагати своєму серцю? Я дякую, якщо... щось може корисне, ну, отримати для себе. So, Людмила, I'm just going to pause you there for a moment. So, Людмила, дякую. Від 0 до 10, наскільки ця проблема вас турбує безпосередньо зараз? Від 0 до 10, оцініть, будь ласка. 8, я б сказала 8, так. Okay, and so I'm going to ask you this question. Добре, тоді наступне питання. З усіх аспектів цієї ситуації, коли ваше серце реагує, який аспект є найбільш інтенсивним? Ось є якась певна реакція вашого серця. Який аспект є найбільш загостреним? Ну, прискорене серцебиття починається, така от якась напруга з прискореним серцебиттям. Така. І ну, я це фізично відчуваю, і це мене... So let's just, we're going to start tapping here. Давайте почнемо простукування. А серце зараз швидше б'ється? Трішки якось, да, таке. От. Ну, я згадую ситуації і відчуваю. Угу. Right. So right in this moment, 0 to 10. How intense is your heart? Зараз від 0 до 10, як би ви оцінили швидкість свого серцебиття? Ви казали, що 8. Зараз це помінялася цифра? Поступово зменшується на 7, на 6, так от.
Okay. So, what is the emotion associated with this racing heart? А які емоції пов'язані з цим прискореним серцебиттям? Does it make you afraid? Does it make you angry? Ви відчуваєте страх або страх? Страх. Більше страх. У мене були фізичні проблеми всередині серця і більше страх за життя. Ну і такий він залишився страх. Перший страх. Yep. Okay, so I just want you to repeat after me and I want everyone to tap along, please. Будь ласка, повторюйте за мною, а всі інші продовжуйте простукайте. Незважаючи на те, що я відчуваю страх через пришвидшене серцебиття. І це живе в моєму тілі. І незважаючи на те, що це правда. Незважаючи на те, що це правда. Я глибоко і повністю. Глибоко і повністю. Love and accept myself. Люблю і приймаю себе. Приймаю себе. Even though. Незважаючи на те. Незважаючи на те, що. I have this heart racing fear. Що у мене є страх пришвидшеного серцебиття. Пришвидшеного серцебиття. I deeply and completely. Я глибоко і повністю. Глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Love and accept myself. Люблю і приймаю себе. Even though, незважаючи на те, I have this heart racing fear. Що у мене є страх пришвидшеного серцебиття. I deeply and completely. Я глибоко і повністю. Глибоко і повністю. Love and accept myself. Люблю і приймаю себе. I'm just gonna ask you to take a full inhale. І зараз хочу попросити вас зробити повний глибокий вдих і повний глибокий видих. I'm gonna start at the top of the head. І починаємо з ось тут стукати себе по голові. У мене є страх пришвидшеного серцебиття. І йдемо до бровей. У мене є страх пришвидшеного серцебиття. З боку від ока у мене є страх пришвидшеного серцебиття. Під оком страх пришвидшеного серцебиття. Під носом страх пришвидшеного серцебиття. Під підборіддя страх пришвидшеного серцебиття. На грудях страх пришвидшеного серцебиття. Під рукою страх пришвидшеного серцебиття. На руці страх пришвидшеного серцебиття. І зараз заплющіть, будь ласка, очі. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. І послухайте свій страх. Наскільки балів ви відчуваєте страх пришвидшеного серцебиття зараз? На двійку, спокійно, але у мене виникали по ходу ситуації сльози, хотілося заплакати. Ну, така була ситуація, а потім вона вирівнялась поступово. Я вам дуже дякую, щиро дуже дякую. Це мене турбує давно. Дуже дякую вам.
So how do you know it's Добре. A two? Як ви можете описати свої тілесні відчуття, можливо, різницю у тілі, яка дозволяє вам зрозуміти, що ви від восьми перейшли до двох? Спокій, якийсь спокій такий, легкість якась така, і відсутність фокусу на серці, на своєму, цілісність тіла, от якось так. Ну, таке легке відчуття. And so, yes. And so when you think about having... Коли ви думаєте про проблеми, можливі з прискореним серцебиттям, що виникає зараз в голові? Що ви, про що ви думаєте? Чи що ви відчуваєте? Що, які можливості нові виникають у вас, якісь думки чи відчуття? Впевненість, спокій, ну, зацикленості немає, а якась, ну, більше спокій і впевненість. Beautiful. And прекрасно. Як ви думаєте, чи було б вам безпечно перейти до нуля страху з приводу цієї ситуації з серцем? Чи було це для вас безпечно відчувати нуль страху? Так, так, було б дуже. Це моє велике бажання. So let's do another round. Тоді давайте зробимо ще один раунд. Ми не будемо висувати великих очікувань, але просто зробимо ще один раунд і подивимося, що вийде. Починаємо. Давайте просто під час цього простукування всі помічають, що відбувається у них з тілом. Людмила, ми повторюємо з вами. Незважаючи на те... Незважаючи на те. Повторюйте за мною, будь ласка. Незважаючи на те, що у мене ще є, залишається трошки страху з приводу мого серця. Страху з приводу мого серця. І всього, що з цим пов'язано. І всього, що з цим пов'язано. Я все одно люблю і приймаю себе. Я все одно люблю і приймаю себе. Незважаючи на те, що у мене залишається ще трошки страху, ще трошки страху прискореного серцебиття. Прискореного серцебиття. І всього, що з цим пов'язано. І всього, що з цим пов'язано. I love and accept myself anyway. І я все одно люблю і приймаю себе. Люблю і приймаю себе. Незважаючи на те, що у мене ще залишається трошки страху пришвидшеного серцебиття. І всього, що з цим пов'язано. Я все одно приймаю і люблю себе. Глибоко приймаю, люблю себе. Still have some of this heart-racing fear. Все ще трошки залишається цього страху пришвидшеного серцебиття. Страху пришвидшеного серцебиття. Все ще трошки залишається страху. Все ще є трошки страху пришвидшеного серцебиття. У мене все ще залишається трошки страху пришвидшеного серцебиття. У мене все ще є трошки страху пришвидшеного серцебиття. У мене все ще залишається трошки страху пришвидшеного серцебиття. Все ще залишається трошки страху пришвидшеного серцебиття. І ось тепер груди. Все ще залишається трошки страху пришвидшеного серцебиття.
все ще залишається. І під рукою у мене все ще залишається трошки страху пришвидшеного серцебиття. І точка гамуту на руці, у мене все ще залишається трошки страху пришвидшеного серцебиття. Тепер попрошу вас заплющити очі, зробити повний вдих і видих глибокий. І тепер послухайте свій страх пришвидшеного серцебиття і спробуйте оцінити, на якій відмітці знаходиться цей страх зараз. Ну, я десь на двійці так він і знаходиться, але реакції тіла ще спокійніші. Так. Ще спокійніше я реагую, вже не так, як перший раз, легше, спокійніше, але ще десь так от на двійці він є. Так. Я дуже вам дякую. Я запишу собі рекомендації і можна буде повторювати, так, пані? Of course, yes. Звичайно, так. Якщо б у нас було більше часу, ми б ще трошки глибше зазирнули у різні аспекти, що саме затримує ваш страх, чому він залишається на двійці і не спускається нижче. Ми тоді, це було б наступним нашим кроком. Розумієте, про що я говорю? Так, да, я розумію, так. And I would really encourage. Я б насправді дуже рекомендувала вам робити простукування із диханням щогодини. Якщо ви будете це робити, тоді ви зможете дуже гарну роботу зробити для свого тіла. Ви зможете спускати рівень адреналіну і інших гормонів стресу. Спробуйте зробити такі вправи щогодини протягом 2 днів, і ви помітите різницю, ви побачите, наскільки безпечніше ви почуваєте себе наодинці з собою, що я безпечно відчуваю себе у своєму власному тілі. І насправді одне це є рішенням для багатьох наших проблем. Я дуже вдячна, що ви насмілилися озвучити свою проблему, і я хочу зараз почути від решти групи, чи вдалося комусь отримати користь під час простукування разом з Людмилою під час цих 2 раундів. Я дуже дякую вам. Thank you. Вам для дякую. Для мене це дуже важливо. Дякую. Beautiful. Прекрасно. And it feels like magical, but it's good. No, that's quite all right. Насправді виникає відчуття якоїсь магії. Але тут ніякої магії немає, одна наука. Ми створюємо потоки ендорфінів у своїй системі гормональній. Ми знаємо, що гормони ендорфіни, вони нам допомагають заспокоюватися, відчувати себе у безпеці і так далі. Коли ми відчуваємо, що сльози з'являються на очах, це означає, що наша фізіологія переходить в режим розслаблення. Те саме стосується позіхання. Якщо ви відчуваєте якісь також рухи у вашому кишківнику, що кишківник почав рухатися, це те саме означає, що ви переходите в режим зцілення, заспокоєння. У нас залишилося приблизно 15 хвилин, і я готова відповідати на запитання, якщо вони будуть у вас виникати. Та робота, яку ми зробили з Людмилою, дозволить вам побачити трішечки більш детально, як відбувається робота на тему конкретних ситуацій або конкретних проблем. При цьому найголовніше, що виникає внаслідок цих вправ, це такі інсайти або
ідеї, які можуть виникнути внаслідок вправи. Найголовніше, що я можу вам сказати про наш підхід, це практика. Без практики нічого не буде відбуватися. Можна прочитати всі інструкції, подивитися всі відео і не практикувати, і нічого не відбудеться. Люди, які не практикують, якщо вони говорять, у мене я все прочитав, нічого не працює, ну тоді відповідь зрозуміла, через те, що вони не практикують. Не робити це так звично і так легко. Можна я поставлю запитання, Лорі? Так, звичайно. Коли ми, скажімо, робимо простукування 6 разів на день, і так відбувається протягом 2 днів підряд, які зміни можна очікувати? Чи можу я очікувати, що у мене під час дороги додому, і коли я їду за кермом, то хтось мене підрізає, я відчуваю роздратування. Чи можу я очікувати, що воно буде нижчим, ніж зазвичай? Що робити, щоб підтримувати цей спокійний режим? Я відповідаю зазвичай так. Є люди, які практикують кожної години, кожного дня. У нас в мозку є система активації, ретикулярна система активації. Якщо у нас вихідний рівень активації дуже високий, нам необхідно триваліший час практики, регулярної практики, для того, щоб знизити цей базовий рівень активації. Коли я ходжу на терапію, я спілкуюся зі своїм терапевтом з приводу свого стану. Нещодавно у мене виникло таке питання. Мені здалося, що я перейшла в режим депресії. Вона мене спитала, чому. Я кажу, тому що я не відчуваю більше тривоги. І вона розсміялася, каже, це означає лише, що твій базовий рівень активації знизився. Це означає, що ти зараз більш гармонійно співпрацюєш із своїм тілом. Воно більше не працює проти тебе, ви працюєте разом із тілом на одну мету. О, я бачу, у нас є запитання, рука піднята, будь ласка. Так, будь ласка, пане Олеже. Так, тоді треба, як ви казали, таке почуття запакувати та відправляти, як ви казали. Якщо у вас зовсім нема тривоги вже такої, то, мабуть, як ви мені казали, що треба запакувати та відправляти, бо це така практика дуже чудова. А щодо питання. Щодо питання, Лорі, а скажіть, будь ласка, при простукуванні, наскільки важливі афірмації, котрі ми повторюємо відносно себе, я люблю та приймаю себе, наскільки важлива ця афірмація? Чи недостатньо просто простукування, а ще треба повторювати ці афірмації? Great question. Прекрасне запитання. Ось це простукування і дихання дозволяють нам регулювати свою фізіологію. Тоді як той протокол, який ми з вами застосовували з приводу ситуації м'якого дрібного роздратування і з приводу серцевих проблем Людмили, нам дозволяє також задіювати когнітивний рівень, тобто ось цей рівень свідомості. Ось Олег раніше говорив про проблему в бізнесі, там затримка якась, так? Тут ми вже можемо говорити про усвідомлення, чого це мене роздратовує, тому що від мене це вимагає витрачати більше часу, ніж потрібно, ніж я готовий був. І це стає тим інсайтом, який ми можемо використовувати у житті також для саморегуляції. Використовуючи цей протокол EFT або техніку емоційної свободи, ви маєте його у себе в роздаткових матеріалах. Це дуже такий конкретна така техніка, яка одним із компонентів має ось це твердження. Ми на початку з'ясовуємо перед вправою, з'ясовуємо, що мене саме роздратовує, чи що мене непокоїть. Наприклад, у мене це може бути ситуація, коли мої діти не поклали посуд у машину для прання посуду. Коли це відбувається,
Що саме в цій ситуації роздратовує мене найбільше? Чи я думаю, що їм начхати на мене і нашу спільну домівку, чи може я думаю, що вони ліниві? Тут може бути багато різних тлумачень. В моїй конкретній ситуації мені здається, що мене не поважають. І тоді я беру ось цю проблему, я кажу собі, що незважаючи на те, що мені здається, що вони мене не поважають, я глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Тобто я просто називаю проблему, пов'язану із складною ситуацією, так? А потім додаю до цієї проблеми ще фразу «я люблю себе все одно» або «я глибоко і повністю люблю себе і приймаю». Тобто ми можемо любити себе і приймати, і це дозволяє нам, незважаючи на всі проблеми, і це дозволяє нам відчувати себе в більшій безпеці. Отже, це не просто афірмація, це налаштовувальне твердження, яке містить в собі констатацію факту та рішення. Коли люди намагаються змінити формулювання, то насправді це не так просто, як може здатися на перший погляд. Це взагалі тема для окремої розмови. Але ви можете спробувати поміняти формулювання так, щоб воно відповідало саме вашій ситуації. Сподіваюся, що я змогла відповісти на питання. Чи так? Так, дякую. Дякую, Лорі. Ми також ще маємо one question, Lori, for you from Оксани Мільниченко. Ще питання від пані Оксани Мільниченко. Could we use this technique? Можна застосовувати цю практику для дітей? Якщо так, з якого віку? Діти обожнюють цю техніку, тому що вони у гармонії зі своїм тілом. Тому з будь-якого віку можна починати використовувати цю техніку. Навіть ви можете простукувати дитину. І насправді це дуже-дуже легко. Я якось питала батьків, просила дітей зовсім батьків зовсім маленьких дітей починати і завершувати дітей оцим простукуванням. Скажімо, діти готуються вранці і йти до дитячого заточку. І питати childish. That's yucky. Okay. But you know what would be upsetting for a child, right? So you have them tap on what's upsetting them. And then you have them tap. Я просила дітей, батьків питати в дітей, що їх непокоїть. Англійською таке слово yucky. Тобто коли це щось таке поганеньке трапляється у дитинки в житті, вони кажуть yucky, не подобається. Отже, якщо є таке дрібне роздратування для дитинки, то просила батьків, власне, з'ясувати, в чому вона полягає, і при цьому простукувати дитинку біологічно активним точкам. І робити це вранці і ввечері. Або якщо протягом дня ви бачите, що дитина чимось роздратована або чимось засмучена, то можна або запропонувати їй це простукування, зробити це для неї, або, якщо дитина достатньо доросла, запропонувати їй зробити це самостійно з твердженнями, обов'язковою другою частиною налаштовувального твердження. Я люблю і приймаю себе. І повірте мені, діти дійсно дуже позитивно ставляться до цієї техніки, саме тому, що вони відчувають своє тіло і люблять бути в зв'язці зі своїм тілом. І ця техніка може допомагати в абсолютно різних ситуаціях: екзамени, контрольні, булінг.
So really, your biggest investment is to spend 10 minutes a day practicing this. І отже, якщо вам вдасться 10 хвилин на день приділити цій техніці простукування та дихання, це буде, мабуть, одна з найкращих інвестицій в себе. Знаєте, Лорі, кожного разу, коли я бачу цю техніку, сьогодні це я, власне, вдруге маю можливість спостерігати її. І мені здається, що це дійсно витвір мистецтва, і я кожного разу щось для себе нове відкриваю. Можливо, коли повторюю її там тисячу разів, то зможу навчати інших людей. І, знаєте, я якось буквально нещодавно зміг попрактикувати цю техніку разом зі студентами. І одна з дівчат, студенток, почала позіхати, і я її похвалив, сказав, для мене це найкращий прояв визнання, тому що це означає, що на вас техніка подіяла. Дуже добре. Я б дуже хотіла, щоб і в інших так це виходило. Знаєте, якщо вам потрібно будуть якась допомога з нашого боку, будь ласка, контактуйте з нами. Everything that's happening. Добре. Знаєте, я хотіла подякувати вам за сьогоднішню нашу сесію і хотіла би закликати використовувати цю техніку, тому що ви зазнаєте багато стресу в своєму повсякденному житті, це правда. А через ситуацію в країні. Тому, будь ласка, допомагайте собі, ви потрібні і самим собі, і нам. І щодо дітей, на них ситуація також впливає, тому, звичайно, їх також можна і потрібно залучати. Також хотіла б подякувати Брюсу і Сюзан за запрошення. Мені дуже завжди радують такі сесії, і я залюбки буду долучатися. Лорі, має Facebook аккаунт, Instagram аккаунт. На Фейсбуці, здається, у Лорі новий аккаунт. Лорі, могли поділитися. Пошукайте, будь ласка, я там під іменем, своїм іменем без інших змін, якихось модифікацій. Значиться Лорі Лейден. В мене там 3000 друзів, боже мій, хто б міг подумати. І ми, звичайно, після сесії надішлемо всім запис, матеріали. Було б також непогано від Лорі отримати імейл, без проблем, зараз напишу. І якщо ще якісь ідеї виникнуть, якісь побажання, будь ласка, напишіть мені в Телеграм. А зараз я всіх обіймаю, це мої фірмові обійми через Zoom. Бажаю всім гарного, спокійного вечора і сподіваюся, що скоро побачитися. Лорі, дуже дякуємо вам за ваш час і за все, чому ви нас навчили. Мені було дуже приємно, дякую. А я всім бажаю гарного вечора і до нових зустрічей. Дякуємо.